25 листопада – Міжнародний день ООН з викорінення насильства щодо жінок. Від сьогодні розпочинається акція «16 днів активних дій проти гендерного насилля». В цей період психологи, соціологи, педагоги та правоохоронці активно обговорюють те, про що жінки воліють мовчати – насилля у родині. Сьогодні у педінституті традиційно провели акцію, покликану звернути увагу на цю проблему. Пов'язували білу стрічку як символ протидії насиллю і його незамовчування. Тільки в Україні 70% жінок потерпають від насильства. Це насильство фізичне, психологічне, сексуальне, вербальне. І, як правило, це насилля чинять не незнайомці. Це насилля відбувається із боку рідних людей – батько, чоловік, брат. За статистикою, в рік в Україні помирає жінок від насилля більше, ніж від онкозахворювань. Тому зрозуміло, що ця проблема, вона не просто про неї потрібно говорити, про неї потрібно кричати.